Реформа МВС – головна тема сьогоднішнього виїзного засідання Кабміну. Уряд збереться у Міністерстві внутрішніх справ. Відеопрезентацію реформованого МВС ще місяць тому представив керівник відомства Арсен Аваков. Найпомітніше неозброєним оком нововведення – це зміна назви. Міліція стане поліцією. Поліцейських перевірятимуть на детекторі брехні. До того ж, реформою передбачаються зміни в управлінні відомства. На них чекає скорочення, але разом з тим зарплати обіцяють підвищити. На місцевому рівні мають створити муніципальну поліцію, а ДАІ здійснюватиме виключно патрулювання і перестане видавати водійські посвідчення. МВС підпорядковуватиметься підрозділу Нацгвардії, Державна міграційна служба, Державна служба із надзвичайних ситуацій, а також Державна прикордонна служба. В денних випусках ми очікуємо новини із виїзного засідання Кабінету міністрів.